11 березня, захищаючи Україну від підступного ворога, на Донеччині загинув солдат, кулеметник стрілецького відділення Володимир Нагорний. До останнього подиху захисник залишився відданим українському народові та патріотом батьківщини. Сьогодні біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби попрощатися із військовим та віддати шану його героїчним вчинкам. В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нагорним Володимиром Володимировичем, 1980 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 13 червня 2023 року. Володимир загалом до своїх обов'язків відносився серйозно, як на цивільних посадах, так і на військовій. Не звик пасувати перед труднощами, був комунікабельним, мав багато друзів, бився з агресором відважно. Світла пам'ять воїну-захиснику, який мужньо боронив свою батьківщину. Кременчужани прощались із Володимиром Нагорним з глибоким сумом у серці, але з великою вдячністю та повагою до його служби та жертовності. Пам'ять про нього завжди залишатиметься живою серед тих, хто його знав. Я вчилася з ним в 10-11 класі. Ми, це всі однокласники його, ми вчилися з ним в 28-й школі. Завжди був веселий, позитивний хлопець, добрий, справедливий. Запам'ятався він мені назавжди. Доволі компанійський, веселий хлопець. Будемо пам'ятати не тільки я, ми багато з нас, хто буде його пам'ятати. Багато є спільних спогадів. Всі зібрались, хто зміг, і прийшли його провести, вшанувати пам'ять, провести його. Поховали військового Володимира Нагорного на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять та слава усім полеглим захисникам, які до останнього подиху боронили Україну. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.